Шановні друзі, я Рустам Ташбаєв, людина, яку звинуватили в тому, що він намагається якимись насильницькими засобами захопити владу в Україні. Я хочу надати пояснення відносно роботи першого національного українського конгресу, що це була за подія, чому так сталося, і пояснити деякі моменти, які висвітлювалися зараз в засобах масової інформації. За нашими даними, почалося все з джерел, які належать колишнім помічникам колишнього президента Януковича. З цих партій регіоналів джерел одночасно, скоріш всього, по змові, ця інформація з'явилася в російських джерелах і звідти вже розійшлася по українським джерелам. Інформація про те, що Служба безпеки України почала кримінальне впровадження з приводу, як вони це назвали, спроби захоплення влади у травні місяці минулого року, 18-го року, в місті Прага, Чеська Республіка. Що сталося в Празі? В Празі зібралися представники народу України, яких ніхто штучно не відбирав. Єдиним обмеженням було заборона приймати участь в цій події людям, які співчувають російській агресивній політиці, які співчувають та допомагають сепаратистам на сході України та в Криму, також людям, які задіяні в будь-яких корупційних оборотках. Всі інші громадяни України були запрошені на цю подію, і хто завгодно міг прийняти в неї участь після того, як подав заявку і надав свою автобіографію. Цей конгрес прийняв деякі рішення. І зараз ці рішення і саме проводження цього конгресу оголошують якимсь злочинним, нелегітимним, незаконним, і роблять це так, що начебто ці люди зібралися для того і розбудовують якісь організації для силового захоплення влади. Я хочу пояснити те, чим я займався в останній момент, і ці події в засобах масової інформації, вони мене відволікли. Я відпочивав на Новий рік, потім я став до роботи, і одночасно з цим я зараз вивчаю курс державного менеджменту в Гарвардському університеті Сполучених Штатів Америки. Чи не здається вам діяльність вивчання державного менеджменту дуже дивною для якогось Че Гевари або революціонера, який начебто закликає людей іти на якийсь штурм Зимнього палацу? Я думаю, що це абсолютний якийсь нонсенс. Отже, що таке було Перший національний український конгрес? Перший національний український конгрес – це була подія, коли українці зібралися в Празі для того, щоб вирішувати свою долю. У цих українців був cause. Англійською мовою це звучить як cause, тобто причина це зробити. Колись американці, колоністи, представники різних колоній, яких було 13 на той день, зібралися в Філадельфії і оголосили Декларацію Незалежності. В них був коз. Який в них був коз? Вони заявили про тиранію з боку уряду Великобританії. Вони заявили про тиранію з боку короля. Вони заявили про те, що їх права не захищаються, і король, і парламент британський не дають їм такої змоги, надавши їм право послати своїх представників в парламент Великої Британії. Українців, які зібралися в Празі, теж був кос. Нас звинувачують зараз, що ми розбудовуємо організації, які повинні,
якщо казати словами, які пролунали в засобах масової інформації, які повинні вбивати державних посадовців та політичних діячів державних України. Це є неправда, це є брехня. Люди в Празі зібралися саме тому, що державні органи України не займаються своєю справою, яка є покарання кримінальних злочинців. І будь-які питання, які виникали як на Конгресі, так і після завершення його роботи, виникають виключно відносно кримінальних злочинців. Причому навіть не розглядаються економічні злочини. Насамперед розглядаються злочини, такі важкі злочини, як навмисне вбивство. Звісно, використовуючи державні ресурси, державні повноваження. Іними словами, владу. Люди, злочинці, які знаходяться в уряді, в силових структурах, використовують те право монополії на насильство, яке їм надав український народ, проти самого українського народу. Нова влада, постреволюційна влада, не покарала жодного злочинця. І саме це було причиною, було тим козом, з котрого зібрався перший Національний український конгрес. Українці втомилися від ери безкарності, бо безкарність породжує нові злочини. Ніхто не захищений. Давайте спробуємо роздивитися цю проблему більш детально. Ці люди, ці журналісти, які розповсюдили цю брехливу інформацію, а також діячі державні України, які спонсорують розповсюдження цієї інформації. Давайте порівняємо деякі моменти. Вони кажуть про таємну екзек'юту, яка повинна вбивати, за їхніми словами, державних посадовців України. У мене є таке питання. Конгрес завершив свою роботу 26 травня 2018 року. Скільки таємна екзек'юта за рішенням Конгресу, за рішенням українців, які зібралися на цей Конгрес, на цей момент, а сьогодні у нас 6 січня 2019 року, скільки таємна екзек'юта вбила державних посадовців України? У мене є відповідь. Нуль. Нікого не вбито. Чому? Тому що це не є нашою головною метою. Це не є метою взагалі. Наша мета – розбудова сучасної демократичної держави. І ми насамперед за цивілізовані методи досягнення цієї мети. Давайте я вам задам те ж саме питання відносно державних посадовців України. Скільки людей було вбито з травня 2018 року, скільки активістів було вбито при участі, кришуванню, саботажу слідчих справ з боку державних посадовців України? Я повинен вам нагадати імена деяких. Вбивство Сармата замовлено державними посадовцями України. Вбивство Катерини Гандзюк. Замахи на життя Сергія Стерненка в Одесі. Подивіться на те, як розслідуються ці злочини. Вони не розслідуються. Вони всі ці розслідування саботуються. І ці люди будуть називати злочинцями тих, хто нікого не вбиває. Люди, які вбивають або допомагають вбивати без суду, без слідства, несправедливо, безпредельно, поза юридичною площиною. Вони звинувачують людей, які намагаються залишатися в юридичній площині. Вони називають цих людей злочинцями. Вони натякають на якісь силові захоплення влади. Повторюю, як спікер першого Національного українського конгресу. Вони назвали мене лідером першого Національного українського конгресу. Я лише запропонував свої послуги цьому зібранню українців. Якби вони вважали, що я недостатньо кваліфікований, вони були вільні обрати будь-кого іншого. І на другому конгресі, який відбудеться наступного місяця, я сам буду пропонувати когось іншого, тому що я насамперед
намагаюсь навчити людей демократичним, сучасним засобам керування своїм власним життям, своєю власною долею. Інше питання. Відбулася, як вони кажуть, спроба захоплення влади. Що це за спроба захоплення влади? Де ця влада у цих людей? Я щось не можу зрозуміти. Де ця влада у нас? Чи ми когось виселяємо з домівок? Чи ми когось заарештовуємо? Чи ми когось розстрілюємо? Чи ми якийсь там більшовицькі трійки створили і когось вбиваємо? Нічого цього немає. Нічого цього немає і нічого цього не буде. Ці люди придумують чергову страшилку, чергове пугале городне для того, щоб відволікти українське суспільство від більш серйозних проблем. Давайте задумаємося над тим, чому зібрався перший національний український конгрес. Чому люди оголосили злочинними Міністерство внутрішніх справ та прокуратуру України з усіма її підрозділами, включно військову прокуратуру, прізвище Матіаса, я думаю, я не повинен рекламувати. Всі прекрасно знають, що це за людина, на які вчинки цей державний діяч здатні. Чому так сталося? Шановні панове з влади, шановні президенти, прем'єр-міністр, міністри, міністр внутрішніх справ, очільник СБУ, вам ніхто не заважає карати кримінальних злочинців, насамперед вбивць мирного населення на Майдані. Ніхто вам не заважає це робити. Вам ніхто не заважає боротися з корупцією, так як ФБР, аналог СБУ в Сполучених Штатах Америки, успішно бореться з корупцією. Вам ніхто не заважає це робити. Проблема в тому, що ви цього не робите. І українське суспільство дуже від цього втомилося. Українське суспільство бачить, що своєю бездіяльністю в цій сфері ви ведете країну до колапсу економічного та політичного. А за економічним політичним колапсом завжди потім починаються революції, масові заворушення, в яких ви нас, до речі, звинувачуєте, і війни. Чому ви це не робите? Для цього може бути лише дві причини. Перша, у вас нема засобів, щоб це зробити. Друга причина, ви цього робити не хочете. Давайте розглянемо це. Чи немає у вас засобів? Ваші бюджети колосальні. Вам усі, включно мене, включно інших громадян України, дають свої гроші у вигляді податків на те, щоб ви займалися покаранням кримінальних злочинців, які вбивають та катують невинних українських громадян, і щоб ви запобігали корупції, щоб ви їх, цих корупціонерів, заарештовували, тримали під вартою, конфісковували їхні статки накрадені, повертали гроші за кордону назад в Україну. Ви цього не робите. Мені пишуть люди по бурштину і кажуть, СБУшники змусили мене написати довіреність. І вони зараз там видобувають бурштин. Служба безпеки України, аналог американського ФБР, видобуває бурштин і продає, і цим наповнює свої кишені. То про що йде мова? Добре. Засоби, щоб боротися з корупцією та карати кримінальних злочинців, насамперед вбивць Майдану, у вас є. У вас є гроші, у вас є технічні засоби, ви контролюєте всю інтернет-мережу в Україні, ви контролюєте в Україні всі засоби мобільних та земельних комунікацій. Але ви цього не робите. Тоді залишається що? Тоді залишається те, що ви не хочете цього робити. Чому ви не хочете цього робити? Не тому, що СБУ приймало активну участь в розстрілі цивільних, беззбройних людей на Майдані. Саме тому сьогоднішні працівники СБУ повністю саботують слідчі процеси по Майдану разом з співпрацівниками МВС. І я кажу насамперед за керівну та середню ланку цих спецслужб. Ви є співучасниками злочину. Яке моральне право ви маєте щось висказувати,
народу України, який реалізує своє конституційне право створювати нові органи, якщо на те пішло. Якщо ви не розумієте, народ України, почитайте Конституцію, має право створювати, формувати нові державні органи, якщо започатковані державні органи не можуть впоратися своєю задачею. Вам навести приклад таких органів? Будь ласка. Силових. Ми кажемо зараз за силові органи. Такими силовими органами є добровольчі військові формування, які в 2014 році виступили на захист територіальної цілісності України, державності України. Чи є вони законними? Згідно вашої так званої логіки, вони законними не є. Але народ, використовуючи закони, які написані в Конституції України, та своє право і обов'язок захищати свою країну, не питаючи у вас дозволу, створив такі органи. І вони існують по сьогодні. По сьогодні вони існують. Добровольчий корпус правого сектору, наприклад. Ви не маєте ніякого морального права когось звинувачувати в створенні додаткових органів, якщо ви не можете впоратися з вашими головними задачами, які на вас поклав український народ, українська нація. Ви є дисфункційними. Саме тому зібрався перший національний український конгрес. У цих людей була причина, був коз. Тому що ви не здатні. І ви не здатні не тому, що вам не вистачає грошей, технічних засобів, або влади, або повноважень. Ні. Ви не хочете цього робити. А не хочете ви цього робити по єдиній причині. Бо ви є співучасниками злочину. Ви є генератором цих злочинів. От і все. З приводу всього іншого. Ніякого силового захоплення влади ніхто ніколи не планував і не планує. Ви зараз назначаєте якісь лінгвістичні експертизи, щоб знайти слова, де є якісь заклики до силового повалення влади. Ніяких закликів там немає. Інакше б ви експертизу ніяку не назначали. Ви б ці заклики просто побачили і почули. Їх немає і бути не може. Я не маю права особисто робити такі заклики згідно американського законодавства. Це якщо навіть не враховуючи українське законодавство. Якщо же я порушив закон, то де я його порушив? На території Сполучених Штатів? В соціальних мережах сервера котрих належать американським компаніям? Якщо я порушив американське законодавство, то це справа Attorney General of the United States, Генерального прокурора Сполучених Штатів Америки, розпочати кримінальну справу проти мене. Ну чомусь вони цю справу не розпочинають. Чому? Тому що вони не бачать в моїх діях ніякого порушення американського законодавства. Я скажу більше, під час мого відпочинку в мене була можливість спілкуватися з федеральним суддєю Сполучених Штатів Америки. Теж дуже дивна поведінка для якогось Фіделя Кастро або Че Гевари, який планує збройний переворот. Чи що ви там придумали? У цієї людини я консультувався з приводу розбудови суддівської гілки влади в Україні. Правильної, демократичної, стабільної і такої, яка буде функційною. Ці результати цієї консультації я обов'язково продемонструю в той політичній програмі, яку я зараз пишу і яку я буду пропонувати другому національному українському конгресу на затвердження. Чи не здається вам дуже дивною поведінка озброєного революціонера, який пише політичні програми, який чомусь пропонує усім іти на вибори президентські, використовуючи закони України? Ви звинувачуєте цих людей в тому, що вони хочуть зруйнувати конституційний лад в Україні. Ні, ми визнаємо Конституцію. Ми не можемо, в нас нема подвійних стандартів. Ми Конституцію з усіма її недоліками визнаємо. І ми діємо згідно головного, основного закону України. А всі ці закони додаткові, які ви придумали і провели через корупційну Верховну Раду, на замовлення олігархів,
на деякі ці закони ми можемо не звертати уваги, якщо вони суперечать головному закону країни – Конституції України. От і все. Український народ має право на зібрання, український народ має право на формування додаткових, якщо треба, то і силових органів, для того, щоб навести лад в своїй країні, для того, щоб закінчити еру безкарності, яку ви започаткували і яку ви підтримуєте. Ось і все, що ми намагаємося зробити. Коли ви називаєте Українську національну армію озброєним військовим формуванням, в мене питання, чим вона озброєна? В цих людей нема ніякої зброї. Ніяка зброя не передбачається. Якщо передбачаються якісь, вибачте, балончики, або якийсь пластиковий там ці захист від ваших ментовських цих кийков, то це не є озброєння. Озброєння може бути штурмова гвинтівка, автомат Калашникова, да, пістолет. Це може бути озброєння. Це є парамілітарна громадська організація. Чому вона парамілітарна? Тому що вона створюється як народний резерв на випадок погіршення агресії Росії проти України насамперед. І також, якщо в результаті економічно-політичного колапсу наступить безвладдя, українцям краще бути вже організованими, аніж в будинку профспілок хаотично організовуватися і дозволяти провокаторам, засланим агентам Росії проникати в їх ряди. Ось і все. Не треба придумувати нічого. Ця організація під назвою Українська національна армія, цим людям заборонені будь-які силові акції. Цим людям навіть заборонено вчиняти будь-який спротив при, наприклад, арешті правоохоронними органами України. Для чого це робиться? По-перше, будь-який спротив є порушенням українського законодавства. По-друге, будь-який спротив може привести до тілесних ушкоджень, до загрози для здоров'я і навіть життя, як людей, яких арештовують, так і тих, хто прийшов заарештовувати. І по-третє, цим людям заборонено чинити спротив саме тому, щоб вам, як органам, яким ми не віримо і не довіряємо, щоб у вас не було виправдання застосування сили. Щоб ви не могли сказати, що ця людина почала відстрілюватися, і тому ми його як собаку застрелили. Ні, цього не буде. Ці люди, якщо ви за ними прийдете, вони будуть в вашому розпорядженні. Але вони не порушують закон. І ми це знаємо, і ви це знаєте. І якщо ви застосуєте проти них силу, український народ резервує право на це робити симетричну відповідь. Бо коли ви фізично караєте людей без рішення суда, ви берете на себе занадто багато. Ви перетинаєте лінію, ви становитесь злочинцями, кримінальними злочинцями. І вас повинно очікувати покарання. Цей процес відбувається в будь-якій сучасній і не дуже країні. Тому дивуватися тут нема чому. Я хочу підвести ітог, зачитавши звернення першого Національного українського конгресу урядам сучасних країн, яке було озвучено в останній день роботи конгресу, яке є офіційним зверненням до 115-го конгресу Сполучених Штатів Америки, який вже на сьогоднішній день закінчив свою роботу і вже декілька днів з 3 січня вже працює 116-й конгрес Сполучених Штатів, а також для урядів розвинутих країн, таких як західних країн розвинутої демократії. Я думаю, що цей документ підсумовує намагання українців і учасників першого національного українського конгресу і чітко формулює наші наміри. Звернення першого національного українського конгресу до 115-го конгресу Сполучених Штатів Америки та урядів демократичних країн світу. Ми, делегати першого національного українського конгресу, звертаємося до представників законотворчих державних органів держав західної демократії з поясненням наших намірів та дій.
Після Революції Гідності 13-14 років український народ не здобув фактичного покращення рівня життя, захисту прав людини та встановлення справедливої законності свого щоденного життя. В умовах агресії Російської Федерації, на прикладі першої з часів Другої світової війни, анексії території сусідньої держави, наявних ознак спонсорства озброєної сепаратичної активності на сході України, головним союзником агресора є тотальна корупція в державних органах України. На першій лінії захисту цієї клептократичної загрози державності країни стоять правоохоронні органи, які, незважаючи на спроби реформації, за методами роботи принципово не відрізняються від аналогічних органів попередніх режимів, включно більшовицький. Поліцейські підрозділи в Україні продемонстрували своє обличчя в моменти організованого вбивства цивільних громадян під час подій на Майдані. Нові, створені за гроші американських платників податків та донацій урядів інших країн, правоохоронні органи мають в своєму складі занадто багато старих людей та старої методики, що підтверджено відсутністю покарання хоч одного вбивці Майдану за 4-річний період правлінням нової постреволюційної адміністрації. Реформи не відбулося, реальних змін не відбулося. Люди в формі поліцейських офіцерів продовжують покривати і навіть чинити злочини, використовуючи свій державний статус. І це лише наконечник того меча тиранії проти власного народу, котрий складається з виконавчої, законодавчої та суддівської гілок влади в країні, де замість справжньої демократії існує режим олігархічного правління з приватними незаконними арміями у вигляді правоохоронних органів. 75 років тому українська нація сформувала та озброїла найпотужнішу армію спротиву тиранії нацизму та комунізму. Ця українська повстанська армія чинила спротив без будь-якої підтримки та тих бастіонів свободи, як Великобританія та Сполучені Штати Америки або інших країн. Свободолюбиві українці були залишені найпрозволяще. Результатом цього спротиву стали колосальні жертви найкращих представників української нації та продовження рабства для мільйонів українців ще на декілька десятиріч. Український народ та багатство і свободи, які належать виключно йому, знову в кайданах тиранії власної клептократії з одного боку та агресії імперії зла з іншого. Знову українська нація бореться з двоголовою гідрою. Перший національний український конгрес скликано виключно з метою повернення, якщо необхідно, то і примусово, сп'янілою від безкарності банди злочинців, які на крові звичайних українців прийшли до влади після Революції Гідності в правове поле. Чи залишиться вона знову один на один з черговою загрозою знищення демократичних та загальнолюдських цінностей, залежить від вас, шановні сенатори, конгресмени та депутати законодавчих зібрань країн розвинутої демократії. З пошаною, делегати Першого національного українського конгресу 26 травня 2018 року, Прага, Чеська Республіка. От такі заколотники, які силовими методами начебто збираються, що робити, штурмувати будівлі, когось викидувати з їх маєтків, чи ще щось робити. Журналісти, я звертаюсь до вас. Скільки ви будете брехати? Я думаю, що брехати ви будете безкінечно, поки вашу діяльність спонсорують. Я готую в політичній програмі, яку я буду пропонувати другому національному українському конгресу, пункти про журналістику, де відбудеться реформування засобів масової інформації України, щоб вони справді відрізнялися від російських. Насамперед, у майбутньому ви, автори статей, які бояться навіть під статтями підписати своє ім'я, і головні редактори, і власники будь-яких засобів масової інформації, ви будете вимушені відповідати за правдивість вашої інформації матеріально. Бо такі люди, як ви, розуміють лише мову сили. Ви розумієте і зрозумієте лише тоді, коли на вас буде накладено величезний штраф
і заборона займатися журналістською діяльністю. Чому? Тому що ви не є носієм кодексу журналістської етики. Ми зробимо так, щоб для того, щоб мати свій засіб масової інформації, своє джерело, свою платформу, свою газету, свій телеканал, свою якийсь веб-сайт, ви повинні будете отримувати ліцензію на цю діяльність. Цю ліцензію будуть можливість отримати лише і виключно люди з бездоганною репутацією, як журналіста в минулому. Також вам треба буде вносити заставу фінансову, так званий бонд, для того, щоб займатися цією діяльністю. Цей бонд у випадку брехні, за яку ви не будете вибачатися, яку ви не будете визнавати, бо можна збрехати випадково, ми це розуміємо. Цей бонд у вас судові органи будуть забирати на користь постраждалої особи або організації. Тоді ви навчитеся казати правду і написати заголовки про так звану спробу захоплення влади, начебто це якийсь факт, який вже стався. Ніякої спроби не було. Дуже дивна спроба, яка була 9 місяців тому, і лише 2-3 січня про цю спробу в один голос почали розмовляти засоби масової інформації. Повторюю, починаючи з ригівських, тобто Іванеску там та інші, які були найближчими помічниками біглого втікача президента Януковича. Російські джерела підхопили одразу. Бо це було все, ну видно, що це було синхронно, все сплановано. І потім українські джерела, які, як правило, не здатні на якесь більш-менш об'єктивне освіщення подій, підхопили цю брехню за винятком лише 2-3 видань. Я не кажу про усі. 2-3 видання все ж таки зберегли якусь, якби, скажімо так, журналістську неупередженість. Я всім дякую за увагу. Я сподіваюся, всім зрозуміли цей меседж і ці пояснення. Спроби залякування, вони не спрацюють. Моя діяльність відбувається в юрисдикції Сполучених Штатів Америки, хто це не розуміє, а діяльність Першого національного конгресу відбулася в юридичному полі демократичної країни, члена НАТО Чеської Республіки. Якщо деякі добродії з України, які відчувають загрозу своєму безкарному володінню, ресурсами та життям українців, бачать цьому загрозу, то вибачте, тут достатньо розумні люди для того, щоб проміркувати всі кроки і знати, що у вас нема там юрисдикції. Якщо Перший національний український конгрес порушив законодавче поле Чеської Республіки, будь ласка, звертайтесь до чехів. Я думаю, ви отримаєте ту ж саму відповідь, яку отримав псевдожурналіст Порохобот Дзиндзя. Ви можете піти на YouTube і побачити, як працівники готелю, де проходив конгрес, чехи, виштовхнули його, викинули його просто з території готелю. Поліція була попереджена. Ми працюємо в абсолютно законному правовому полі. Чеська поліція про конгрес була попереджена. Було попереджено, що можливі провокації. Чеські поліцейські були наготові запобігти будь-якому безпреділу, який з собою в валізах може збиралися привезти деякі діячі України у вигляді сексотів, секретних агентів СБУ або МВС. Нічого у вас не вийде. Цей рух буде набирати силу, він буде продовжуватися. Це рух звичайних людей. Тут нема нікого, хто сидить як паразит на шиї українського народу і ще вказує йому, як йому треба гнути коліна та схиляти голову перед справжнім державним безпреділом. Цього не буде. Не будете ви розворовувати і не будете ви фізично вбивати тих, хто повстає проти цього розворовування, проти цієї узурпації. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в етерах.